За панорамою йде база відпочинку геофізик. Ну, теж приблизно з того самого розряду, що і панорама. Так, все якось воно таке трошки занедбане. І, походу, ніхто нічого поки що тут не робить. Хоча, в принципі, в них місцезнаходження хороше, якби вложити нормальні гроші, побудувати щось таке більш-менш або окультурить те, що є. Ну, от бачите, таке воно все заросло, якісь кондиціонери, таке от ржаве, ну таке собі теж бюджетно-бюджетно.